Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова, і ми починаємо наш денний випуск новин. Гепатит А не виявлено, але віруси є. В Миколаєві оприлюднили результати аналізів збору питної води з пунктів розливу. Стало відомо, що джерелом розповсюдження жовтухи не є очищена вода, яка, як виявилось, не така вже й очищена. Зразки брали в 7 пунктах розливу води, на які вказали пацієнти. До всіх торгових точок рідина потрапляла централізовано, тобто через водогін. Було зроблено 21 дослідження. По компетенції своїй я хочу сказати, що вірус гепатиту А не обнаружено. Вместе з тим, во всіх цих пробах води, які ми направляли на дослідження, обнаружені ДНК аденовіруса і ротавіруса, тобто, що свідчить у вірусному загрязненні. Присутність у воді ДНК аденовіруса та ротавіруса, які виявлені, це наслідок невчасної заміни фільтрів безпосередньо на місцях до очищення, кажуть фахівці Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства. Уже всі 7 пунктів, де ми брали вот эту воду на исследование, они сегодня заканчивают замену фильтров. Мы уже получили эту информацию. И в них будет отобрана повторно вода для того, чтобы посмотреть на соответствие, ну, необходимым показателям. Аби виключити можливість потрапляння інфекції в мережі міського водопроводу ззовні, санітарні установи проаналізували графік ремонтних робіт водогону, які відбувались в період зараження людей. Пориви, прориви були, вони зареєстровані. Є журнал, який ведеться, в якому вказано, що після кожного такого случая проводилась дезінфекція, обробка сітей. Тож санітарні служби продовжують шукати джерело інфекції. Наразі призначені перевірки усіх точок розливу та продажу до очищеної води. На ранок 9 січня в Миколаєві зареєстровано 62 людини з підозрою на гепатит А. Це на 24 людини більше, ніж було до святкових вихідних. Лабораторно діагноз підтверджений у 24 містян, серед яких троє дітей. Наразі тривають слідчі дії. Поліція з'ясовує, чи не була інфікація городян умисною. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Повного дотримання режиму припинення вогню з боку російських окупаційних угрупувань немає. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку ворог застосував піхотне озброєння у районі Світлодарської дуги. Спочатку окупанти з ручного протитанкового гранатомету обстріляли захисників Луганського, а згодом зі стрілецької зброї турбували оборонців Травневого. На Донецькому напрямку загарбники порушували перемир'я на Приазов'ї. Зокрема, вони ввели вогонь зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та випустили 8 мін з мінометів калібру 82 мм по наших опорних пунктах поблизу Павлополя. Загалом минулої доби зафіксовано 3 обстріли по позиціях українських захисників. Під час протистояння наші військовослужбовці на провокації не піддавались і вогонь у відповідь не відкривали. 2 воїна отримали поранення. Аби не втрачати фізичну форму, хлопці на передовій облаштували собі спортивний зал. Розповідають, через те, що не відведено часу на тренування і відпочинок, а також через необхідність завжди бути у бойовій готовності, такі заняття відволікають. Ми відвели собі місце, де покращимо свої фізичні дані, виконуємо вправи, штангу маємо, маємо гантелі, гирі, турник, бруси. Самостійно зробили, відвели місце. Прибрали, удосконалили, зробили так, щоб було зручно, тепло, комфортно. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Близько 5 десятків дітей повернулись з подорожі з Закарпаття. Та вони перебували в рамках акції «Різдво єднає». Зустрічала подорожуючих Наталя Забазнова. Дар'ї Золотухіна 13 років. Дівчина навчається у 7 класі. Розповідає, на Закарпатті побувала вперше та помітила багато відмінностей між Миколаївщиною та Західною Україною. На Різдво Христове ми зустрічали у сім'ях по 2 або 4 чоловіки. Різдво дуже відрізняється. Щодо страв, вони їдять на Різдво лише писне, тобто зроблене на олії. М'ясо у них їсти не можна, або тільки рибу. Окрім знайомства з закарпатськими звичаями, діти підіймалися на гору. Вікторія Руденко подорожує вже вдруге, втім вперше подолала таку висоту.
Вразили похід на гори. Ми покорили гору Гаврилець, піднялись на 1600 метрів і пройшли пішки 10 кілометрів. Акція «Різдво єднає все українське». Такі подорожі тривають з 1991 року. Мета – об'єднувати країну та знайомитися з традиціями регіонів. Це відродження національних традицій, подолання неєдності українців, ото руйнація міфу, що українці – це не єдина нація. Вже влітку миколаївці зустрічатимуть дітей з Західної України. Планують спільну подорож до моря. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Їжа, різноманітні речі, зроблені власноруч та добрі наміри. В Інгульському районі волонтери організували благодійний ярмарок. Кошти збирали на лікування 9-річного Дмитра Лі. Володимир Лі – батько хлопчика. Розповідає, навіть зараз, знаходячись у лікарні, він не опускає руки та підбадьорює батьків. А замість того, аби нудьгувати, знайшов улюблену справу. В даний момент лего зараз він збирає. Цим він, як говорить, відвлікає і забуває про свої болі. І цим він відвлікає себе від болезні. У Дмитра гострий лімфобластний лейкоз. Дитині необхідно пересадити кістковий мозок. Ніхто з рідних у якості донора не підійшов. Тож операцію доведеться робити за кордоном. А це 145 тисяч доларів. У родини таких грошей немає. За границей, самі знаєте, дуже дорогостоюча операція. І на даний момент, от, і в найближчі дні, в цьому місяці, він вже проходить цю всю ремісію, і потрібно буде срочно йому робити трансплантацію. Мы обращались в МОЗ, мы надеялись, что МОЗ, Министерство здравоохранения, поможет, но они почему-то до сих пор его даже в очередь не поставили. Аби допомогти родині, волонтери святкові різдвяні дні влаштували ярмарок. На продаж небайдужі миколаївці підготували різноманітні поробки, смаколики та навіть шили одяг. Организовали ярмарку, которая будет тоже преследовать благотворительные цели. Мы там будем собирать деньги для онкобольных детей. Вот. І сподіваємося, все у нас вийде, все буде добре. Відвідали благодійний ярмарок близько 500 миколаївців. Про захід дізнались в соціальних мереж. Ну, мені найбільше всього понравилась ярмарка. Чому? Ну, тому що там продають сладке і збирають гроші для дітей онкології, які болеють онкологією. Під час ярмарку вдалося зібрати 6 тисяч гривень. Однак цього замало. Зараз у родини лише восьма частина необхідна для операції суми. Тож батьки не втрачають надію та вірять, що миколаївці не залишаться байдужими до маленького Дмитрика. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Новорічне свято для дітей з інвалідністю організували фізкультурно-оздоровчому клубі «Вікторія». Діти разом з Дідом Морозом визволяли Снігуроньку та знайомились з можливостями спорту. Галина Кругаль разом з сином Олександром у спортклубі «Вікторія» вперше. Зараз малому 6 років, але в підлітковому віці спорт може стати для нього і реабілітацією. Звісно, хотілося б. Чтобы он занимался спортом, только мы еще пока не определились, каким. Ну, вот по мере возможности вот, будем уже определяться, каким спортом будем заниматься, когда мы немножечко окрепнем на ножки. До цього часу у клубі «Вікторія» займались лише дорослі спортсмени, але вже зараз триває підготовка спеціалізованих заходів для дітей. В основному у нас взрослі, але це, можна сказати, моя мечта і ціль, не тільки моя, а «Вікторії», працювати з дітками в тому числі. Вот, в прошлом году летом мы начали, это было такое первое мероприятие, посвященное Дню защиты детей, вот, но план большой. Тож, вирішили подібні зустрічі зробити традиційними і запросити дітлахів на новорічні свята. Теперь мы стали привлекать молодежь, скажем так, потому что все-таки мы понимаем, что деткам в наше время уделяется не так много внимания, и в основном они занимаются реабилитацией. То есть какие-то именно праздники, более просто общение какое-то для деток у нас в городе, ну, мало. Концертну програму підготували працівники і вихованці Тернівського будинку культури. Для них це перший подібний досвід. Они ждали этого события, просто потому что для них это все ново, незнакомо, они тянутся, и мы очень часто проводим беседы, разговариваем на тему, что все мы равны,
что мы должны и обязаны. Если Бог нам дал силы, и мы можем что-то делать, мы можем подарить хоть капельку тепла для таких людей, для деток, мы обязаны это делать. Поэтому сейчас за кулисами большое волнение. Запрошені на свято діти також підготувались. Семирічна Аня Влох вивчила вірші для Діда Мороза. Як розповіла її мати, дівчинка полюбляє брати участь у концертах. Новорічне скоро свято для малого кошеняти. Наряджай ялинку китя, на гілках мишва вертиться, срібом світиться вершинка, у фользі смачна печінка. На святі разом з героями мультфільмів діти відгадували загадки, танцювали в мильних пухарях та шукали снігуреньку. А на завершення запалили вогні на святковій ялинці. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.